основна задача, перше, зберегти кадровий потенціал лабораторії. Кадровий потенціал. І другий момент, те, що ви говорите, щоб максимально мінімізувати соціальні наслідки, щоб люди, обичне, звичайне населення, не відчуло певні труднощі в зв'язку із закриттям лабораторної мережі. Я хочу сказати так, що вже на сьогоднішній день я провів з кожним районом і з кожним фахівцем співбесіди по питанню подальшого їхніх працевлаштування. Проблем із працевлаштуванням, якщо у них буде бажання, підкреслюю, їхні бажання, ми по фахівцях ветеринарної медицини вирішимо. Єдине, що можу сказати, так що ви правильно зрозуміли, якщо директор лабораторії, то вже він не буде директором лабораторії. Ми йому пропонуємо іншу роботу, але вже посади директора не буде. І другий момент, як буде налагоджена обслуговування населення. Так от, ми, у нас в області залишиться 8 міжрайонних лабораторій. 8 міжрайонних лабораторій. Вони, ну повірте, як фахівцю, вони покриють повністю безболезненно всю територію області по обслуговуванню. Я вам скажу, що саме більше це планується Менська міжрайонна лабораторія, яка буде покривати, по-моєму, 4 райони. А всі остальні то будуть мати 2 райони обслуговування. І, в принципі, ніяких складностей тут не буде. Населення не відчує.